Доброго вечора. В ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Пенсіонери з понаднормовим трудовим стажем отримуватимуть більшу пенсію. В Миколаїві відбувся конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю. 255 тисяч миколаївських пенсіонерів із понаднормовим трудовим стажем відочора починають отримувати підвищену пенсію. У середньому виплата збільшилась на 23 гривні. Людмилі Лисюк, 64 роки. За 30 років трудового стажу жінка отримує пенсію розміром 1760 гривень. З 1 липня їй нарахували підвищення виплати на 67 гривень. Трудовий стаж у мене 30 років. Трудовий стаж у мене 30 років, 5 з них медичного стажу і 25 педагогічного. Я працювала вихователькою у дитячому садку. Працювала на півтори ставки завжди, але пенсія у мене, я вважаю, маленька. Це на комуналку йдеться пенсія, на медичне обслуговування, на харчування. І залишається дуже мало. Добре, що у мене є чудові діти, тому якось ось так і намагаюсь вижити. За словами начальниці Головного управління Пенсійного фонду України в Миколаївській області Олени Сичугової, перерахунок пенсії передбачений законом про державний бюджет на 2019 рік. Оскільки розмір прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб з 1 липня збільшується до 1564 гривні, відповідно, настає право на перерахунок насамперед одержувачем пенсії в мінімальному розмірі. Одночасно збільшується розмір максимальної пенсійної виплати, оскільки вона у нас прив'язана до 10 розмірів мінімальної, це 15 640. Це підвищення всіх надбавок, підвищень, розмір яких розраховується з мінімальної пенсії. Також підвищення пенсії до 2000 отримали жінки зі страховим стажем від 30 років та чоловіки зі стажем 35 років. Таких людей в Миколаївщині 68 тисяч. Вікторія Чернявська, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини ЮА Миколаїв. Вода – причина отруєння дітей у позаміському закладі відпочинку «Салют». Про це кореспондентам Суспільного розповіла начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Лариса Бурденко. Вода за мікробіологічними показниками не відповідає вимогам Держсанпіну «Питна вода». І там виявлено ентерококи, що свідчить про забруднення питної води. Ну, це є дуже серйозне таке порушення, яке може призвести, саме фактор, який може призвести до захворювання. Вчора було вирішено питання. Надано припис про недопущення використання даної води взагалі для системи і для про заборону проведення оздоровчого послуг в цьому закладі. В зв'язку з чим вчора вже за цим приписом керівництво відповіло, що вони вирішили питання, вони припиняють роботу свою і вже возять дітей. Наразі вчора вивезли 114 дітей ранком, коли ми були. Сьогодні я знаю, що в першій половині там 153. Тобто до завтрашнього дня, до ранку практично в нас, за даними, які дає нам цей підприємець, що там залишається буде десь приблизно 30 дітей чи 30-40, які повинні завтра теж від'їхати. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлись 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку Донецької області. 16 дітей того ж дня госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні. Сьогодні дітей вже виписали. Кам'янець-Подільська міськрада розірвала угоду із табором, і вчора діти з Хмельниччини повернулись додому. Сьогодні на три маршрути міста Миколаєва вийшло 13 нових автобусів, які місто закупило на умовах лізингу. Сьома ранку з КП «Миколаїв-Пастранс» до маршрутів міста стали нові автобуси МАЗ. Спочатку заправка, а після роз'їхались по своїх лініях. Віталій Самойленко – один з перших пасажирів автобусу, який вийшов на 91-й маршрут. Каже, він набагато зручніший. Повище, ніж в маршрутках. Краще, ніж в маршрутках. Набагато комфортніше. А в маршрутках ця давка постійно. Якщо б я знав графіки, коли вони ходять, як у Європі ходять кожні 15 хвилин, то було б набагато зручніше. Я знав би, що кожні 15 хвилин я можу спокійно доїхати. З Віталієм Самойленком погоджується інший пасажир Євген Рязанцев. Звісно, більш просторний, новий. Звичайно, просторніший, новий, комфортний. Але з часом буде зрозуміліше, що краще.
Якщо такі автобуси, то є сенс заплатити більше. В цей автобус вміститься більше людей. Сергій Іпатенко 5 років працював водієм маршрутного таксі. Сьогодні перший день за кермом нового автобуса. Ті маршрутки, звичайно, з цим автобусом не порівняти. Це небо і земля. Сьогодні перший день. Подивимося, як він далі буде себе вести. Перше враження хороше. Заступник Миколаївського міського голови Юрій Андрієнко говорить, автобуси 3 місяці працюватимуть у тестовому режимі. Протягом цього часу співробітники КП «Миколаївпастранс» спостерігатимуть, наскільки новий транспорт задовольняє потреби в перевезеннях, а також доцільність їх руху даними маршрутами. Чому 13? Тому що, к сожалению... Чому 13? На жаль, це ситуація загальна по Україні. Дійсно, водіїв-професіоналів такого класу замало. В тестовому режимі 5 автобусів курсуватимуть маршрутом номер 51 станція Миколаїв, пасажирський, Тернівка, 3 автобуси 81 маршрутом ракетне урочище на Мив та ще 5 91 маршрутом кладовище в Балабанівці, центральний міський стадіон. Графік руху стане доступним на сайті міста за 2 дні. По закінченню тестового режиму, говорить Юрій Андрієнко, стане відомо, чи залишаться нові автобуси на тих маршрутах, де працюють від сьогодні. Я надіюсь, у нас вийде реалізувати проект приобретення. Я сподіваюся, що у нас вийде реалізувати проект на придбання 60 тролейбусів для електротранспорту. То, звісно, автобуси з тих маршрутів підуть в Корениху, Варварівку. Але, як ви вже знаєте, по тролейбусах прийнято рішення на рівні міського голови, і банкіри з нами погодилися. Ми трішки поміняли формат придбання. Було просто 50 тролейбусів звичайних. Ми трішки переграли і хочемо реалізувати проект по 40 звичайним і 20 тролейбусів з можливістю автономного ходу. Нагадаємо, 21 травня в Миколаєві на площі Соборній презентували 23 автобуси білоруського виробництва. Чиновники обіцяли, що на маршрути вони вийдуть протягом місяця. Вийшли за 2,5 місяці. Мер Олександр Сінкевич пояснив це тим, що в Миколаєві є проблема з набором водіїв на комунальні автобуси, які придбали у лізинг за 73 мільйони гривень. Ніна Булах, Ігор Чорний, новини ЮА Миколаїв. Другий тиждень рятувальники згідно з графіком проводять тактичні заняття на виборчих дільницях та окружних комісіях, задіяних під час позачергових виборів народних депутатів Верховної Ради України, що відбудуться 21 липня. Головна мета тренувань полягає у перевірці рятувальниками дій адміністрації об'єкта на випадок пожежі, відпрацювання плану евакуації з приміщень, оперативного розгортання, імітація гасіння умовних пожеж тощо. Окрім цього, інспекторським складом ДСНС здійснюється перевірка справності первинних засобів пожежогасіння, автоматичних пожежних сигналізацій, систем димовидалення тощо. Даний комплекс заходів у разі виникнення реальної пожежі не лише скоротить час роботи пожежно-рятувальних підрозділів, а й гарантуватиме безпеку та збереження життя виборців. Миколаїві вперше свої картини представив буковинець Ігор Калинчук. Експозицію живопису відкрили у виставковій залі міського палацу культури і мистецтв. Автор привіз 23 роботи, здебільшого на морську тематику. На акварелях – порти, рибацькі шхуни, буксири тощо. Є роботи, на яких зображені різні локації міст України. Пишу від душі і пишу від себе, як воно в мене виходить. Тобто це само по собі такий стиль. Я не стараюсь когось наслідувати конкретно чи комусь подражати. Творчість – це є те, що я з дитинства просто в мене виходить, виходить. І я вважаю, якщо воно в тебе є якийсь талант, його потрібно реалізувати для того, щоб в суспільстві було користь для суспільства, а не тільки для себе. У своїй творчості автор використовує переважно акварель. Роботи виконані з натури. Мені імпонує те, що людина працює з натурою, тому що зараз багато художників просто фотографують, а потім по фотографіям в ательє своєму працюють. Тут відчувається чесність виконання. Друге, мені подобається, що він інколи відходить від академізму. Вода привлекає, море привлекає. Очевидь, його вода цікавить, море цікавить. І от ми відмічаємо в його роботах дуже цікаве і рішення морського пейзажу. Знов таки з елементами жанру, тому що є кораблі, різні баржі, транспортні пасажирські суда на воді. Ось ця тема життя та роботи на морі йому дуже подобаються. Виставка триватиме до 21 липня. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, ЮА Миколаїв.
У Миколаєві в 11-й відбувся обласний авторський конкурс художньої творчості серед людей з інвалідністю «Первина півдня». Непосидюче, риже кошеня гралось світлі сонця. Раптом кошеня напружилось, бо відчуло на собі три дитячі погляди, що дивились цікавістю за грою. Діти захопились. Будемо знайомитись. Любов Біленко у конкурсі бере участь в 10-те. Зачитала уривок з повісті, над якою працює, твір про інклюзію. Жінка говорить, у своєму житті завдяки батькам та шкільній вчительці відчула, що таке інклюзія. Я не відчувала ніколи якоїсь там дискримінації, навпаки, мені намагалися от допомогти, причому, знаєте, не виконувати все за мене, а наблизити це все. Ну, як моя мама, вона була, ну, вона в мене мудра жінка, і вона не боялась відпускати мене просто з дитинства в здорове середовище. І тому для мене не було стресом, розумієте, гуляти з здоровою дитиною, і для неї не було це стресом. Валентина Ігнатова третій рік поспіль бере участь у конкурсі в номінації «Декоративно-ужиткове мистецтво». Жінка виготовляє обереги, робить ляльки-мотанки. Для мене це відпочинок. Відпочинок, і, звісно, його робить з любов'ю, з побажаннями той людині, якій ти це подаруєш, щоб це було дійсно на щастя, на здоров'я. Кожна лялька є своя історія. Тому що такі ляльки, наприклад, як мотанка травничка, да, вона оберігає на здоров'я, вона в неї тут травичка, м'ята, меліса. Ольга Рибчинська із Нового Бугу показує свої роботи поза конкурсом. Жінка вишиває. Говорить, народилась на Поділлі, яке завжди славилось майстринями. Я коли ж починаю вишивати, сідаю за вишивання, я встаю поїсти або що-то там зробити. У сім'ї мене прямо тяне. Тяне як магнітом, щоб швидше закінчити і побачити, який з нього вийде чи картина, чи подушечка вишита, що я там вишиваю. Конкурсанти змагаються в жанрах – авторська пісня, поетичний твір та проза, декоративно-ужиткове мистецтво. Сьогодні учасників понад 65 з усіх жанрів. Так, 30 буде безпосередньо демонструвати свої таланти на сцені, а художнє декоративне мистецтво також понад 30 осіб прийняли участь, роботи їхні є у нас. Переможці конкурсу щороку, крім дипломів, отримають грошові подарунки. Виділені кошти на фінансування громадської організації осіб з інвалідністю за рахунок коштів обласного бюджету. Ви знаєте, що нещодавно проходив у нас конкурс на підтримку громадської організації. І от саме за рахунок підтримки громадської організації осіб з інвалідністю в цьому році також передбачені ці, ну, взагалі організація цього заходу, і в тому числі і подарунки грошові. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора.